Фонтани Дніпра запрацюють 15 квітня, звісно, якщо дозволить погода. З 12, що наразі на балансі міської ради, за два тижні запрацює 9. Ще 3 – муза біля театру опери та балету, водоспад «Поріг Ревучий» на Монастирському острові і каскад на оглядовому майданчику парка імені Шевченка поки що на ремонті. На їх відновлення з бюджету міста виділили 6 мільйонів гривень. Сюди входить ремонт. Получается, покрытий, ремонт чаш, ремонт электрического оборудования, ремонт насосного оборудования также. Вот они запустятся, наверное, уже к 1 мая будут готовы. Все остальные фонтаны будут готовы на 15 апреля, то есть уже будем делать пробные пуски.